Учні 5-ї школи Тернополя зібрали гроші на дрон та зарядну станцію для військових. Тут діяв головний штаб ОУН-УПА. У селі Бишки встановили пам'ятники Роману Шухевичу та Степану Бандері. Не використовував пісенники, які друкувала партія. Дисидент з Тернопільщини Микола Горбаль розповів свою історію. Учні Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 зібрали 152 тисячі гривень для ЗСУ на ярмарку «Разом до перемоги», розповідає дев'ятикласниця Юстина Желізко. Ми проводили благодійну ярмарку на допомогу ЗСУ та на збір коштів. Ми проводили її тут під школою, це була ярмарка, ми самі організовували, ми прикрашали все це, ми робили самі, також готували, ми старалися самі це все готувати. Проводили її на перервах, залучали людей, багатьох учнів до цього також. Це було дуже, нам дуже сподобалось, ми дуже були раді, що ми могли допомогти нашим воїнам. Семикласник Дмитро Дешкант розповідає, також долучився до ярмарку, щоб допомогти захисникам. Щоб допомогти нашим воїнам, які стоять на передовій, захищають нас, ми зробили ярмарку і таким чином назбирали трохи подарунків, щоб допомогти трохи якось і приблизити нашу Україну для перемоги. Участь у благодійному ярмарку взяли учні від 1 до 11 класу, розповіла директорка школи Оксана Погоріла. За її словами, за виручені гроші купили дрон, портативну електростанцію та солодощі. Перед ярмарком поспілкувалися з військовими, аби дізнатися, що їм потрібно. 50 тисяч зібрано нам і придбано портативну електростанцію, 90 тисяч на придбання Мавіка 3-го, 2700 на придбання солодощів і 10 тисяч на допомогу при реабілітації пораненого воїна. Тобто загалом це було 152 тисячі 700 гривень. Техніку, солодощі та малюнки школярів передали для військових 44-ї окремої артилерійської бригади. За подарунками до школярів прийшов офіцер відділення морально-психологічного забезпечення майор Ігор Слободян. Згад моральному це є дуже велике, тому що вчинок 5-ї школи міста Тернополя надихає інших зробити такі речі. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. На відкриття пам'ятників провідникам українського національно-визвольного руху прийшли 150 людей. Це місцеві жителі, громадські діячі, працівники культури області, розповів Зиновій Гірняк. Він автор ідеї спорудження пам'ятників Степану Бандері та Роману Шухевичу. У 1943 році, 21 серпня, на хуторі Віснівка Кузівського району, це був третій збір ОУН-УПА. Після цього збору патріоти бишків'яни запропонували місце розташування для головного штабу УПА. Це село Бишки, вулиця Цвяхів. Вона знаходиться в низовині, праворуч, ліворуч ліси і напротив також ліси. Це було вибрано таке географічне і стратегічне місце, оскільки був зв'язок з Тернопільською, Івано-Франківською і Львівською областю. Ось і в 1943 році тут був заснований штаб ОУН-УПА, де безпосередньо звідси керував Роман Шухевич. До встановлення пам'ятників провідникам українського національно-визвольного руху долучився уродженець села Бишки Володимир Михайлишин. Ідея встановлення пам'ятників виникла якраз до цієї 80-ї річниці, щоб вшанувати пам'ять тих вояків УПА, які загинули, і в їхню пам'ять поставити пам'ятники їхніх командирів тут. Пам'ятники Степану Бандері та Роману Шухевичу встановили по обидва боки від монумента борцям за волю України, який відкрили у 2000 році. Над їх створенням працювали скульптори-спідгайців Богдан та Василь Карі. Брав фотографії з його книжки автобіографії. Знаєте, є така книжка, знаєте, і там загибель Степана Бандери. Знаєте, я собі дивився його всі портрети, і так ми його старалися, щоб його відобразити в його образ Степана Бандери. І також шукали Шухевича. Вартість проєкту організатори не називають. Під час відкриття пам'ятників провідникам українського національно-визвольного руху відбувся молебень за тих, хто загинув за волю України. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. У
Чортківському районі затримали чоловіка, який передав до поліції неправдиве повідомлення про замінування автомобіля. Тепер 40-річного жителя Копочинців можуть ув'язнити до 6 років. Про це повідомив старший слідчий Чортківського районного відділу поліції Петро Дерманський. За його словами, підозрюваний зателефонував на лінію 102 і сказав, що бачив, як невідомі закладають вибухівку. Поліцейські оприлюднили розмову чоловіка з диспетчеркою. Що трапилось? Замінований автомобіль. Звідки вам відома ця інформація? Бачив, підглядав. Ну, скільки там було людей? Де вони це робили? У масу були і професіонали, я вам кажу. Бажано зв'язатися з СБУ Києвом. Це дуже серйозно. На виклик виїхали слідчі Чортківського районного відділу поліції та вибухотехніки. Автомобіль, про який повідомляв чоловік, був припаркований поблизу школи в місті Копичинці. Приїхавши на місце, фахівці обстежили даний автомобіль та прилеглу територію. Жодних вибухових пристроїв чи вибухових речовин на місці події виявлено не було. Підозрюваного затримали того ж вечора. Ним виявився власник машини. Він зателефонував до поліції з мобільного телефону знайомого, використавши свою сім-карту. Ви телефонували в поліції? Так. Що ви повідомляли? Що автомобіль замінований. Дивіться, ми вже оглянули автомобіль. Це ваш автомобіль? Це перероблений. Все. Чи був замінований і може засіли розмінувати. Коротше, треба, я наполягаю, допустимо, на експертизі. До кримінальної відповідальності чоловіка притягують вперше. Свого вчинку підозрюваний пояснити поліцейським не зміг, розповів Петро Дерманський. У селі Летячі в родинному будинку Микола Горбаль облаштував тематичну світлицю. Тут чоловік зібрав літературу про дисидентів, шестидесятників та історію України. Банери на стінах розповідають про його життя та діяльність Української гельсінської спілки. Також на стендах родинні речі, документи та фото. Невеличкий стенд, який стосується власне мене і моєї родини. О, я його власне почав трохи із такої одної ікони, це ікона «Сі святих України». Я її спеціально тут приніс, бо цікава фраза «багато покликаних та мало обраних». Це той народ, який не мав своєї власної держави, але мав вже своїх вірних, підданих, святих, мучеників. Микола Горбаль каже, викликав невдоволення у радянської влади тим, що писав національно-патріотичні пісні. Музичні колективи, якими він керував, не використовували пісенники, які друкувала партія. Тричі дисидента засуджували і відправляли у заслання. У 1970 році Миколу Горбаля вперше заарештували за антирадянську агітацію та пропаганду. Його засудили до 5 років ув'язнення в таборах суворого режиму і 2 років заслання до Сибіру. Вдруге дисидента засудили на 5 років таборів суворого режиму. Проти нього сфабрикували справу за намір до зґвалтування. Так Микола Горбаль став першим політв'язним СРСР, проти якого розпочали кримінальну справу з сексуальним підґрунтям. Мене побили на вулиці жорстоко, це на лінії 3-го трамваю швидкісного у Києві. Били, копали ногами, мене кинули в машину і привезли зразу на Лук'янівку, в тюрму. А зранку прийшов слідчий по справі, сказав, що на вас відкрита справа по спробі до зґвалтування, що ви мали намір когось там зґвалтувати. За день до закінчення другого терміну Миколу Горбаля заарештували втретє. У паризькому тижневику «Українське слово» вийшла його стаття «Життя в кримінальному таборі». Чоловіка знову звинуватили в антирадянській агітації та пропаганді. З мене з цього другого кримінального в'язнення не випустили. За день до звільнення я мав вже звільнятися, на другий день тут по селектору чую об'яву, що в осужденні 8-го отряду Горбаль з вещами на етап. Привозять в Тамир, в тюрму до Миколаєва. Я зрозумів, що то вже став той день, коли мають мене звільняти. Якийсь такий підстаркуватий чоловік підходить до мене. Я прокурор області, є то санкція на ваш арест. Так що можете спати спокійно. У радянських таборах Микола Горбаль провів 16 років. Свого звільнення він дочекався одним із останніх. Каже, у часи перебудови президент США Рональд Рейган особисто вимагав звільнення політв'язнів у Михайла Горбачова. Виявляється, що він десь поїхав, був, мав зустріч з Рейганом, десь в Рейкявіку це було. Ну, і той Рейган каже йому, президент Америки, що ну, у вас демократія гласна, то ваші ж люди сидять за слово. Та ні, таких там, і він почав нас називати поіменно. Нас тоді почали випускати. Чомусь не всіх зразу, а так по одному, по два. Після звільнення Миколу обрали депутатом Київської міської ради. Також він був депутатом Верховної Ради України 2-го скликання. Зараз чоловік на пенсії. У селі Летячі він створив на честь брата, який мав синдром Дауна, музей «Галерея Богдана». Там дисидент зберігає його малюнки. Крім того, за гроші з власної пенсії Микола Горбаль відновлює сільський храм.
Максим Сказків, Ірина Моргун, Людмила Періг, Андрій Міць, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопільщина. Сергій Глущак разом із сином Ростиславом заходять до тернопільського осередку спілки української молоді. От зараз маємо дитячі журнали «Крилаті», даємо їх дітям, тут є і ручні роботи, і комікси, і дітям цікаво, і ми їх використовуємо на сходинах. А тут та є наш новий журнал «Наші справи». «Наші справи» – це журнал «Суму». Його новий випуск присвятили сумівцям, бійцям, які стали на захист України. На сьогоднішній день 84 сумівця-бійця служать в лавах Збройних сил України для захисту нашої територіальної цілісності. Коли Ростиславу виповнилося 18 років, Сергій Глущак вирішив піти на військову службу. У Збройних силах України він в одному з фінансово-економічних підрозділів. Перебуваючи у відпустці, чоловік допомагає тернопільським сумівцям робити окопні свічки. Зараз ми от в машині веземо матеріал для виготовлення окопних свічок, оскільки вже прийшла холодна пора і знову є вже запит з фронту від хлопців. Із 24 лютого 2022 року сумівці виготовили приблизно 5 тисяч свічок, розповідає Сергій. Усі троє синів – це дружини Сергія, члени спілки української молоді. 13-річний Андрій – уроїзд Віробій. Основне правило сумівців – це бути добрим, християнським, оскільки наше гасло суму – це є Бог і Україна. Сергій та Вікторія одружені майже 20 років. Прийняти рішення чоловіка піти до Збройних сил, каже, було нелегко. У мене батько загинув в Афганістані. І я це сприйняла дуже так болюче, тому що пропустила знову через себе. Я знаю, що таке рости без батька. І це дуже важко було, але я просто мусила це сприйняти як належне. У Сумі Вікторія займалася виховництвом. Ти розумієш, що ти в цьому житті щось робиш, щось правильне. Напевно, правильно показуєш приклад дітям, бо вони намагаються наслідувати. Анастасія Кисіль, Ірина Моргун, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Із хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні розпочалася гра 12-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. У цьому матчі грають тернопільська «Нива» з командою «Нива» з Київщини. У другій половині гри на 58-й хвилині після передачі Романа Волохатого гол у ворота гостей забив Андрій Різник. На 67-й хвилині забив гравець тернопільської «Ниви» Дмитро Галадей. Матч завершився з рахунком 2-0 на користь тернополян. Капітан тернопільської «Ниви» Максим Механів каже, 6 матчів поспіль його команда не перемагала. Для нас це дійсно дуже важлива перемога, тому що ми вже яку шосту гру не можемо виграти, не могли забити. Сьогодні добре, що, так сказати, прорвало, забили один, забили другий, взяли 3 очки вдома. Тренер футбольної команди «Нива» Бузова Ігор Жабченко цю гру коментує так. Я не побачив свою команду, не було ні агресії, ні бажання виривати ті м'ячі, то, що було з поділлям. Да, сьогодні були просто фішечки на полі. А побачив суперника, в якого було бажання вирвати цю перемогу, перемогти. Так що все по грі, і Тернопіль сьогодні заслуговує перемоги. Виконувач обов'язків головного тренера тернопільської «Ниви» Олександр Стахів каже, грою своєї команди задоволений. Хочу тільки подякувати своїм хлопцям, вони на 100% виконали установку, то, що я їх просив, все зробили. Все зробили, і футбол винагородив нас 2 м'ячами, і хорошою перемогою, і дуже потрібною нам. Думаю, і команда суперників не була готова до того, що ми так будемо грати. Прийшлось перестроїти, щось поміняти, зіграти в таку схему з 3 центральними захисниками. Як показала гра, воно спрацювало і принесло нам перемогу. Наступний матч тернопільська «Нива» зіграє на виїзді з харківським «Металістом». Гра запланована на 22 жовтня, розповів Олександр Стахів. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.